Смертоносна атака російських окупантів на українську столицю. Ракета поцілила у багатоповерхівку у Шевченківському районі Києва. Загинула журналістка Радіо Свобода Віра Гирич і ще 10 людей постраждали. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомили, що частково зруйновано перший та другий поверхи 25-поверхового будинку. 5 людей врятували надзвичайники. Не зрозуміла, що це. Прикрилася, в мене була кружка з чаєм. Вона в мене вилетіла, розбилася. Я не зрозуміла, що відбувається. Ужас. Жертв ракетного удару могло бути значно більше, каже міський голова столиці Віталій Кличко. Річ у тім, що будинок, в який поцілила російська ракета, новозведений і чимало родини ще не встигли заселитися до нових помешкань. Хотів би нагадати, що за цей час, за час війни в місті Києві загинуло понад 100 людей, 435 людей були госпіталізовані, травму мають. 4 дитини загинуло за цей час. Скільки це може продовжуватись, знає тільки одна людина, вона сидить в Кремлі, та людина, яка почала цю війну. Але наше завдання – зробити все для того, щоб припинити ці обстріли. Ще одна крилата ракета рашистів прилетіла до Фастова. У лікарні потрапили 2 жителів громади. Ще одну ракету збито над столицею силами протиповітряної оборони. Цікаво, що під час обстрілу Києва у столиці з візитом перебував генеральний секретар ООН Антоніо Гутєреш, який іще напередодні зустрічався з Владіміром Путіним у Кремлі. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк не виключає, що ракети – це листівка з Москви, та риторично запитав генсека, чому ж Росія досі має крісло у Раді безпеки ООН.